Для цих жителів похилого віку в Сан-Франциско гра в бінго та розтяжка – гарний спосіб загартувати і тіло, і розум. Якби наука змогла вигадати, як зберегти мою пам'ять і фізичні здатності до моєї смерті, я була б дуже щаслива. Наука поки не може запобігти старінню, але вчені не припиняють спроб знайти способи зупинити або сповільнити процес. Так у Каліфорнії можна бачити бум досліджень у галузі біотехнологій проти старіння. Вік впливає на всіх по-різному. У когось послаблюється імунна система, починаються запалення або знижуються когнітивні та нейросенсорні функції, а хтось починає втрачати кісткову та м'язову масу. Старіння – це не те саме, що і ржа, яка накопичується на автомобілі. Це не просто щось зламалося, а більше процеси, якими можна маніпулювати. Ви можете налаштувати їх певними способами. Я інтерпретую старіння як програмну помилку. Ця біотехнологічна компанія шукає спільний знаменник зразків крові та тканин людей, які прожили довге і здорове життя. Є білок апелін, який циркулює у крові. Ми з'ясували, що люди середнього віку з вищим рівнем апеліну в крові жили довше. І в міру старіння їхні м'язові та когнітивні функції зберігалися краще. Ми дали цей препарат дуже старим мишам і побачили, що він поліпшує їхню м'язову функцію. Наразі препарат проходить клінічні випробування на людях. Як очікують, він допоможе відновленню та регенерації м'язів. Ми вивчаємо розриви між тривалістю життя і тривалістю здоров'я, тобто тим, як довго людина живе і як довго залишається здоровою. У більшості розвинених країн існує 20-річний розрив. Прагнення зберегти молодість може сприйматися як розкіш для багатих, але, можливо, колись його результатом буде доступне лікування від старості.